Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом! На гвардійському ракетному фрегату «Допитливий» годину тому сталася аварія під час спусків ракет в акваторії Чорного моря. Пролунав потужний вибух. Як передає телеграм-канал «Морський Вовк», постійні обстріли України не пройшли без сліду. Надмірні пуски ракет вивели із ладу пускові установки, через що, можливо, і пролунав вибух. Корабель відбуксували в ДОТ. Є загиблі і поранені моряки. Чорноморський флот Росії після вибухів у портах в Новоросійську та Севастополі та через вразливість своїх десантних кораблів більше не може почуватися безпечно навіть на узбережжі Російської Федерації. Чорноморський флот переніс багато своїх операцій на підводних човнах до Новоросійська після того, як влітку Україна завдала удару по базі в Севастополі в окупованому Криму. Російське командування швидше за все буде стурбоване загрозами для флотилії десантних кораблів, що базується в Новоросійську. Ці судна є відносно вразливими без супроводу та відіграють більш важливу роль у постачанні російських сил в Україні після пошкодження Кримського мосту в жовтні. Повні подробиці цього інциденту поки невідомі, однак будь-яка демонстрація Україною здатності загрожувати Новоросійську швидше за все стане подальшим стратегічним викликом для Чорноморського флоту. Це також ще більше підірве і без того зменшений морський вплив Росії в Чорному морі, повідомляє розвідка. Військовий експерт Олег Ждану відповів, чи може Україна перемогти Чорноморський флот Російської Федерації. По-перше, ми вже його перемогли, рекомендую відкрити Вікіпедію, тільки нашу українську, там вже з'явилася стаття про втрати Чорноморського флоту Росії у цій війні. І я скажу, що ми завдали нищівної поразки Чорноморському флоту Російської Федерації. Це перше. Друге, ми загнали цей флот і максимально притиснули до російського берега. Вони зараз перебувають на траверсі між Новоросійськом і десь Ялтою. З-під Ялти вони не вилазять. Вони бояться потрапити в зону ураження наших протикорабельних комплексів типу «Нептун» і «Гарпун». Це британський і український комплекс, сказав Жданов у відеоблозі на каналі YouTube. Експерт зазначає, що російська влада боїться зізнатися своєму народу, що крейсер «Москва» був затоплений двома ракетами «Нептун» українського виробництва. Також Кремль боїться сказати, де екіпажі цього корабля. Я вже не кажу про решту, там 17 плавзасобів, і з них більша частина – це бойові кораблі. Есмінці, великі десантні кораблі, до речі, їх вже два потоплено. Так що ми вже його перемогли, Чорноморський флот, зазначає він. За словами Жданова, російські кораблі, які наважаться вийти в акваторію Чорного моря для завдання ракетних ударів по території України, може очікувати така ж доля, як і крейсер «Москва». Нехай спробують підійти на дистанцію пуску торпед, і вони одразу ж потрапляють в зону ураження наших берегових ракетних комплексів. Так що питання перемоги Чорноморського флоту Російської Федерації вже закрите. Флот ховається на задвірках, жметься біля Новоросійська. Так вони можуть виходити в акваторію Чорного моря, де ми їх не дістаємо, і випускати ракети калібри тут цього не віднімеш. Але, як я розумію, наші дрони, які себе показали, радіус дії яких десь 400 кілометрів, а якщо їх в одному напрямку пускати, то 800 кілометрів. Так що може так статися, що коли чергові кораблі, які вийдуть в нейтральні води для завдання ракетного удару по Україні, можуть зустріти там наші морські дрони і не впустять ракети калібр, тому що підуть в гості до крейсера «Москва», резюмував Жданов. До зустрічі, друзі! Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!